Вони зустрічають Новий рік, випробовуючи сили і характер. У Черкасах юнацький підрозділ морських піхотинців склав залік на шеврон навчального підрозділу. За нього в однакових умовах змагаються всі, незалежно від віку і статі, як саме розкаже Станіслав Кухарчук. В Черкасах усі готувались до Нового року. Вихованці дитячого підрозділу морських піхотинців складали залік на право носити шеврон. Гурток, хоча й юнацький, але завдання на іспиті абсолютно дорослі. Найважчі – це силова вправа табата та трихвилинний двобій у рингу. Так юнаків та дівчат гартують витривалість. 52 бою. Все добре. Так? Да? Да. А чого вмиваєтесь? Бо втомився. Паріч. Гурток морської піхоти при Черкаському міському клубі юних моряків працює вже понад 7 років. Створити його допоміг легендарний 503-й окремий батальйон морпіхів. Із самого початку не було відбою від охочих тут займатись. Тому для зарахування інструктори проводили ретельний відбір, адже навантаження на підлітків чималі. 11-річний Денис прийшов у навчальний підрозділ тільки восени. Він наймолодший вихованець, але на заліку від старших намагається не відставати. Трошки важкувато, трошки. Так само на рівних борються за право носити шеврон навчального підрозділу і дівчата. Зараз їх у гуртку троє і всі прийшли на залік. 16-річна Анастасія займається вже третій рік. В розбиранні автомата дасть фори навіть досвідченим воякам. Цей етап заліку дівчина ускладнює для себе спеціально. Заплющує очі. Офігеть. Кожен день походили, позбирали його. Уже навіть просто мишечна пам'ять пам'ятає, і так деталі немає, а ти вже туди тягнешся і вставиш. Третій рік поспіль, 31 грудня, Юлія приходить до клубу юних моряків, щоб підтримати свою доньку. Дитина сама вирішила записатись у підрозділ морських піхотинців. І мама цей вибір підтримала, адже поганому тут точно не навчать. Саме тут їм дають правильні установки, тобто розуміння правильного патріотизму, правильного націоналізму і розуміння, що їм треба робити в тяжких ситуаціях, в таких неоднозначних, як повномасштабне вторгнення. Тому що я впевнена, що саме ці діти будують справжню нашу Україну. Інструктори, які приймають залік, колись так само складали цей іспит. Тепер вони чинні військовослужбовці ЗСУ, тому свої обличчя ховають. Нині ж прийшли, щоб допомогти керівнику гуртка провести залік. Олександр Костін взяв підрозділ під свою опіку, коли педагоги мобілізувались до Збройних сил. Чоловік каже, більшість вихованців юнацького підрозділу в подальшому обирають військову кар'єру. І до цього їх треба ретельно підготувати. Ми взяли за базу залік на повнокольоровий шеврон 138-го центру спеціальних операцій. І переопрацювали його під дітей, адаптували. Діти витримують, ви ж бачили. Ніхто не упав би, що діти витримують. Підлітки складають залік не на переможця, а радше, щоб випробувати власні сили. А шеврон навчального підрозділу – іще одна для цього мотивація. Адже на ньому емблема легендарного 503-го батальйону морської піхоти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.